України, то ми знаємо, що в першу чергу там фінансування проходило на пільги по сплаті за комунальні послуги. Ну, наразі з 1 жовтня функції виплати пільги проводить Пенсійний фонд. Я думаю, що люди, які користуються пільгами, вони вже побачили, що кошти надходять від Пенсійного фонду України, вже не від органу соціального захисту населення. Тобто наразі в цьому році урядом прийнято рішення, що адміністрування цих виплат, ну, як, до речі, і житлових субсидій, проводиться Пенсійним фондом України. Ну і з 1 грудня, крім того, що виплату Пенсійний фонд України вже проводить з жовтня місяця, з грудня вони вже і призначають. Але людина, яка має певний статус, вперше отримала його, вона має можливість звернутися за призначенням пільги як до органів Пенсійного фонду, вона може звернутися до місцевого органу, уповноваженого органу міської, ну, ми кажемо про місто міської ради, він на сьогодні є виконавчим органом міської ради, тому ми також проводимо прийом громадян щодо оформлення пільг та житлових субсидій. В свою чергу люди звертаються, можуть звертатися через Дію, люди зможуть звертатися електронними сервісами пенсійного, користуватися електронними сервісами Пенсійного фонду і подавати документи на призначення пільг і субсидій безпосередньо до органів Пенсійного фонду. Нами розроблена програма надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України щодо надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям, які втратили в розмірі 40 тисяч на сім'ю. Передбачено надання допомоги за військовослужбовців, які були зареєстровані в Чернігівській міській територіальній громаді. І сім'ям ми будемо надавати таку матеріальну допомогу. Звісно, спочатку сім'я звертається до нас за встановленням відповідного статусу, а вже потім, отримавши відповідний статус, має право написати заяву на отримання цієї допомоги. Виплачувати ми будемо одному із членів уповноваженого члену сім'ї за згодою інших. Це може бути дружина, це може бути мати, батько. В інтересах неповнолітньої дитини заява подається також одним із батьків. Ну і в той же час, наразі ми розглядаємо, можливо, трошки рано казати про це, але ми розглядаємо питання вже змін, тому що на сесії виникло, коли розглядалися ці питання на сесії міської ради, виникло питання щодо надання матеріальної допомоги за військовослужбовців, які загинули впродовж 2014 до сьогоднішнього дня. Тому ми виносимо зміни до цієї програми. Якщо вони будуть проголосовані депутатами, то категорія військовослужбовців, що загинули в АТО, також сім'ї підпадуть під дії цієї програми. Це не компенсує втрату близької людини, але з боку міста хоч невелика матеріальна підтримка все ж таки буде.